сесійній залі Одеської міськради нагороджують діячів культури. П'ятий рік поспіль одеський міський голова відзначає лауреатів премії «Культурна столиця». Головний критерій – розвиток сьогоденного культурного надбання Одеси, аби Південна Пальміра була відома на весь світ. Одним із перших нагороду отримав Вілен Новак за стрічку «Чому я живий». Режисеру вдалося відтворити події Голокосту у жанрі трагікомедії. Серед лауреатів – письменники, діячі культури, артисти, художники, а також краєзнавці. За створення найпопулярнішого у Європі скрипкового фестивалю «Золоті скрипки Одеси» нагородили і генерального продюсера заходу Ігоря Покровського. Фестиваль вийшов на міжнародний рівень. Зйомки скрипкових феєрій у Одеській філармонії та оперному театрі сьогодні транслюються на австралійському телебаченні. А скрипалі з всього світу очікують запрошення потрапити в програму «Золотих скрипок». Пройшло 7 років. 7 фестивалів «Золотих скрипок Одеси». Я не буду говорити про те, що він став європейським. Він сьогодні дійсно узнаваний в світі, в музикальному світі, в світі мистецтва. Дуже важливо не тільки жити прошлым, тими іменами значительних культурних діячів, які прославили наш міст, но также и поддерживать тех, кто делает это сейчас. А очень хорошо и к нашему большому удовольствию такие люди есть. На відміну від минулорічних премій, цього року кожен з 10 лауреатів був ювіляром. Не обійшлося і без цитування відомого на весь світ символа Одеси Михайла Жванецького. І мені кажется, що все, що родиться сьогодні, це вже те, що залишиться нашим дітям. І ради цього стоїт жити, ради цього стоїт творити, немножко витворяти. І, як говорив Михайло Михайлович, імій совість, делай, що хочеш. Через пандемію дехто не міг бути присутнім на церемонії, тож лауреатів нагороджували за допомогою відеозв'язку. Євген Голубовський сказав, завдяки тим, хто створює проєкти, Одесу завжди будуть вважати світовим культурним магнітом. Це не розказ про те, що було в Одесі коли-то. Це, скоріше, направлення, в котором нужно двигаться. И отмечается то движение, которое есть к тому, чтобы Одесса действительно стала культурной столицей. Чиновники кажуть, головна мета премії – підтримати культурних діячів, які намагаються створити нові проєкти. Мовляв, лауреатів лише 10, бо кожен з них отримав грошову винагороду. А щоб запам'ятати щорічну премію, планують створити спеціальну книгу. В нашому плані створити такий реєстр, перелік, таку золоту книгу культури Одеси і додати туди всіх діячів культури, які попали і вже були номіновані, вже отримали це звання. І сподіваємось, що ця премія мера – це не про гроші, це про ідею розвитку культури. Також під час звіту мер міста зазначив, що цього року завдяки бюджетним коштам вдалося збудувати палац культурної та юнацької творчості, монумент каменярам та розробити проєкт квартири-музею Михайла Жванецького. Одеса завжди відрізнялася своєю культурою, культурою інтернаціональною, інтеркультурою. И это действительно поистине, наверное, европейская интеркультурная столица. Тож робота над новими проєктами триває. Цьогоріч «Золоті скрипки» здивують глядачів незвичним підходом до класичних фестивальних виступів. Адже Одеса повинна задавати тренд музичних фестивалів. І нової скрипкової феєрії майже не треба чекати. Цьогоріч фестиваль буде проводитися у 2 етапи. Тож «Золота скрипка» в Одесі зазвучить вже навесні наступного року. Вікторія Синько, Богдан Сівко, Микита Бабенко, Медіа Ай.